візитною карткою кожної жінки є те, як вона виглядає. Одяг, який здатний бездоганно підкреслити витонченість та елегантність, наповнити образ жіночністю та красою, стане вигідним рішенням в будь-якій ситуації. Мене звати Ольга Фейфер, ви дивитесь «Одеса Фешн», і сьогодні ми знайомимо вас з брендом «Vian». Девчата, расскажите нам, будь ласка, как выник бренд? Идея возникновения бренда появилась тогда же, когда и появилось ощущение от того, что вещи, которые мы приобретаем, больше не удовлетворяют наши потребности. Я думаю, с каждым случалась такая ситуация, когда вам безумно нравится какая-то вещь, она может быть очень красивой, но при этом недостаточно хорошего качества, или же попросту на вас не садится. Вот и тогда возникла мысль о том, чтобы создать свой продукт надлежащего качества с использованием натуральных тканей и при этом дать возможность любому клиенту посадить ее на себя. Наш наставник, наша мама, она достаточно длительный период проработала в данном сегменте. И к тому моменту, как мы вывели свой продукт на рынок, мы сумели создать некий синтез первоклассного изготовления и качественного обслуживания. В чем особенность вашего бренда? Я сейчас повторюсь, но, наверное, в том, что мы действительно стараемся угодить большому количеству покупателей, сделать наши товары максимально комфортными для них и качественными. Тканини ви використовуєте? Ми віддаємо предпочтення натуральним тканям, але не просто красивим, а ще й приємним на ощупь. Тобто на ще етапі проєктування одежди ми задумуємося о тому, щоб клієнт відчував себе в ній комфортно. Також ми віддаємо предпочтення смішаним тканям. Їх унікальні можливості дають нам способність експериментувати. Ваш одяг створен? Мы стараемся привлечь клиентов с абсолютно разными предпочтениями. И несмотря на то, какого стиля вы придерживаетесь, будь то спорт или casual, в нашей одежде вы сможете открыть себе то, что уже заложено в нас природой, то есть это женственность. Как вы распределяете обовязки между собой? Как таковых распределений обязанностей у нас нет. Мы команда, мы всегда понимаем друг друга с полуслова еще с детства, и поэтому работаем вместе сообща. Please don't be no fool, get along right. Let it tie, little trying to fight. There's talking in front of me. You don't want to offer me, better play cool. Don't know what I might do, do, do. Ваша сім'я вас підтримує? Безусловно, сім'я – це ті люди, які перші бачать наші творення. Вони вдохновляються їм так же, як і ми. І як і сім'я, як будь-який родитель, вони підтримують своїх дітей в їх починаннях, і вони радуються за наші достиження. All's well and all's cool, stay in your place, don't be no fool, get along right. Let it tie, better try and fight. There's talk in front of me, you don't want to offer me, better play cool. Don't know what I might do, do, do. А звідки ви черпаєте своє натхнення у створенні нових колекцій?
Знаете, порой вдохновение приходит тогда, когда его абсолютно не ждешь. Ты просыпаешься посреди ночи, бежишь, ищешь ручку, листочек, чтобы записать свои идеи, мысли, сделать какие-то пометки. И на самом-то деле вдохновение, оно во всем. Ты находишь его в путешествиях, книгах, от испытанных эмоций. Ну и, конечно же, когда ты видишь девушек и женщин в нашей одежде, в одежде нашего производства, это невероятно мотивирует творить дальше. Розкажіть, є у вас якісь улюблені, мабуть, дизайнери, творчість яких дизайнерів вам близька? Легендарний Кристиан Діор, це французький модельєр, якому ми обов'язані ультраженственним нарядом, Коко Шанель, і дуже імпонірує творчість Ульяни Сергієнко. У вас є цитата або девіз, яка допомагає у важких обставинах? На самом деле, в такие моменты скорее обращаешься не к цитатам из книг или к цитатам великих людей, а ты обращаешься за теплым словом к близкому человеку и к другу, который всегда готов тебя поддержать как и словесно, так и физически в некоторых моментах. Какие планы у вас на майбутнє? В следующем году мы хотели бы открыть свою студию в Киеве. Также нас порадовали почитатели из Европы, и в дальнейшем мы хотели бы держать курс на Европу. Баєн – це пропаганда жіночності. Український молодий бренд з використанням елементів ручної технології виробництва, різноманітних технік вишивки та плетінь, а також переважно натуральних тканин і бездоганної обробки вивороту. Тут намагаються поєднувати тенденції моди з авторськими ідеями. Різні напрямки в одязі дозволяють шанувальникам бренда виглядати неперевершено в будь-якій ситуації. Аксесуари близьких відтінків найкраще завершують образ. Додаткову унікальність колекції – надає лімітованість кожного виробу. Бренду Баєн говорять самі за себе. В такому одязі успіх гарантовано буде на вашій стороні. Будьте унікальні та неповторні разом з Баєн. Ви дивилися Одеса Фешн. До зустрічі!